З Франції до Києва прибули два гелікоптери від компанії Airbus Helicopters. Новою технікою будуть доукомплектовані авіаційні підрозділи Національної поліції України. Ці гелікоптери французького виробництва мають покращену стабілізацію повітряного судна та електроніку. До того ж, вони витримують більше навантаження. Після перевірок та оформлення документів ці два гелікоптери будуть виконувати завдання Національної поліції України. У МВС нагадали, що постачання гелікоптерів Airbus здійснюється в рамках угоди між урядами України та Франції для створення єдиної системи авіаційної безпеки та цивільного захисту. Нагадаємо, минулого місяця два сучасних гелікоптери від Франції отримала Державна прикордонна служба України.